Шановні пані та панове, вашій увазі щоденне зведення прес-центру щодо ситуації в районі проведення операції Об'єднаних сил. Впродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишалася контрольованою та характеризувалася тимчасовою активізацією противника практично на всіх напрямках, що ймовірно обумовлено пошуком противником слабких місць в обороні Об'єднаних сил та з метою нанесення максимальних втрат до впровадження шкільного перемир'я. Найбільшу активність російські окупаційні війська проявляли на Маріупольському напрямку. Залишається напружена ситуація на Луганському напрямку в районі населеного пункту Кримське. Має ознаки до загострення обстановка на Світлодарському напрямку. Всього за минулу добу 27 серпня противник 26 разів відкривав прицільний вогонь по позиціях Об'єднаних сил. Зафіксовано застосування противником озброєння танків, мінометів 120-го та 82-го калібрів, а також гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку противник з автоматичних станкових гранатометів обстріляв оборонців станиці Луганської. Зберігається напруженість в районі населеного пункту Кримське. Тут російські окупаційні війська застосували проти підрозділів Об'єднаних сил міномети 82-го калібру, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Застосовуючи наявні вогневі засоби, підрозділи, що обороняються, припиняли ворожі провокації. Втрат на цьому напрямку не допущено. Ситуація перебуває під повним контролем Об'єднаних сил. На Попаснянському напрямку надвечір окупанти застосували проти оборонців населеного пункту Золоте гранатомети та великокаліберні кулемети. Черговими вогневими засобами вогонь противника був припинений, втрат не допущено. На Світлодарському напрямку ворог у другій половині дня зосередив свою активність в районі населеного пункту Луганське. Під час обстрілів позицій Об'єднаних сил окупанти застосували міномети 120-го та 82-го калібру, гранатомети та стрілецьку зброю. Об'єднані сили черговими вогневими засобами подавили вогневу активність ворога, після чого обстріли припинилися. Обстріли противника не завдали шкоди українським захисникам. На Горлівському напрямку окупанти здійснили один нетривалий обстріл з гранатометів та стрілецької зброї по позиціях Об'єднаних сил в районі населеного пункту Південне. Підрозділи Об'єднаних сил вживають активних заходів. Ситуація на цьому напрямку повністю контрольована. На Донецькому напрямку уже надвечір російські окупаційні війська проявили вогневу активність в районі Авдіївської промзони та населених пунктів Красногорівка і Новомихайлівка. По підрозділах Об'єднаних сил противник застосував гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На вогневі провокації російських окупаційних військ Об'єднані сили давали адекватну відповідь черговими вогневими засобами. В ході вогневого зіткнення один із військовослужбовців Об'єднаних сил отримав легке поранення. Залишається напружена ситуація на Маріупольському напрямку. Загалом минулої доби тут було зафіксовано 12 випадків ведення окупантами прицільного вогню, двічі із застосуванням озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Вогневого впливу зазнали позиції Об'єднаних сил в районах населених пунктів Гнутові, Палопіль, Лебединське, Водяне та Широкине. Поблизу Лебединського ворог здійснив обстріл наших позицій з мінометів 82-го калібру та вперше після тривалої перерви танкових гармат. В районі населеного пункту Гнутове окупанти застосували міномети 120-го та 82-го калібрів. У всіх випадках підрозділи, що обороняються, вживали активних заходів щодо припинення вогню противником та отримання контролю над ситуацією. На цьому напрямку внаслідок ворожих обстрілів отримав поранення один військовослужбовець Об'єднаних сил. Усіх військовослужбовців, які зазнали поранень минулої доби, доставлено до лікувальних закладів, їм надана необхідна медична допомога. Минулої доби також зафіксовано ведення вогню противником по населеному пункту Верхньоторецьке. Так, о 16-й годині на території дитячого садка за адресою село Верхньоторецьке, вулиця Залізнична, 75, в результаті обстрілу з автоматичною зброєю з боку російських окупаційних військ отримала поранення передпліччя правої руки місцева мешканка 1990 року народження. Таким чином, ситуація на лінії зіткнення залишається повністю контрольованою. Зберігається напруження на Маріупольському напрямку та на окремих ділянках Луганського, Світлодарського та Донецького напрямків. Об'єднані сили продовжують виконання бойових завдань в посиленому режимі. Підрозділи, які обороняються, вживають активних заходів, в тому числі вогневого впливу на окупантів, з метою недопущення прориву противника, отримання займаних рубежів та позицій, збереження життя та здоров'я військовослужбовців Збройних сил України та цивільного населення в районі проведення операції Об'єднаних сил. За даними розвідки, вчора трьох окупантів було знищено, ще 4 отримали поранення.
Криміногенна ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Командування об'єднаних сил проводить заходи щодо виявлення боєприпасів, зброї, наркотичних речовин та осіб, причетних до незаконних збройних формувань на території Донецької та Луганської областей. Протягом доби правоохоронцями об'єднаних сил перевірено 10 625 транспортних засобів та 11 021 особа, 12 з яких затримані для перевірки причетності до незаконних збройних формувань. Виявлено 19 фактів незаконного обігу наркотичних речовин та 4 факти незаконного поводження зі зброєю. Контрольні пункти в'їзду-виїзду продовжують працювати у штатному режимі. Сьогодні, 28 серпня, о 6 годині ранку, був відкритий тимчасово закритого минулого тижня КПВВ «Майорське». Втім, командування об'єднаних сил залишає за собою право приймати більш жорстокі заходи у разі загострення обстановки у районі будь-якого КПВВ. 27 серпня непідконтрольну Україні територію прослідувало майже 20 тисяч осіб та більше 2,5 тисячі транспортних засобів. 21 особі з різних причин відмовлено в пропуску чи з лінії розмежування. 27 серпня в КПВВ «Новотроїцьке» на в'їзді тимчасово окупованої території України під час спільного з працівниками Державної фіскальної служби складу об'єднаних сил огляду транспортного засобу під керуванням громадянина України виявлено підошви до взуття та натуральну шкіру. Товар вилучено представниками Державної фіскальної служби України, сума оцінки 136 тисяч 445 гривень. Всього протягом минулої доби вилучено товарів з ознаками контрабанди на суму 173 тисячі 507 гривень. Військовослужбовці української сторони СЦКК протягом минулої доби продовжили забезпечувати координацію та супроводження ремонтно-відновлювальних робіт у населених пунктах Станиця Луганська, Золоте 5, Попасна, Артема, Авдіївка, а також забезпечення функціонування Донецької фільтрувальної станції. Таким чином підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати завдання за призначенням. Військово-цивільні адміністрації та правоохоронні органи працюють у штатному режимі. Слава Україні!